часах різних фізичних обмежень з приводу коронавірусу багато наших організацій щораз краще застосовують технологічні засоби зв'язку. Вітаємо в студії сьогодні голову краєвої пластової старшини Канади Дар'ю Горбай з Едмонтону з чудовим проведенням віртуальних річних зборів. Гей, пластуди, гей, юнаки, ми діти сонця і весни, ми діти матері природи, то наш шумить зелений вірний, все ж поля довірних, і на ясні зорі тихі води, на ясні зорі тихі води. Я співав пластун сеньор Микола Білаш з Едмонтону. І ми фактично цього року на своїй нараді попросили старших пластунів і молодих сеньорів, щоб співали і гімни, і молитви. Так що на початку співали дві старші пластунки, пластовий гімн і молитву Царю Небесний, а на кінці власне Микола, те, що ви щойно чули. І двоє наших старших пластунок співали «Отче наш». Так що це дуже таку гарну атмосферу подало, що наша молодь співала, а Микола ще то взяв на ще один рівень і сам створив квартет, що нам заспівав. І здається, що всім справді було дуже приємно чути таку унікальну версію нашого гімну. Пані Дар'є, ми тепер тут і відчуваємо це, але від багато джерел я чув, що ви в дуже ресурсний спосіб, оригінальний, зорганізували цей з'їзд в віртуальній формі. Ну і ви тепер наставили ніби атмосферу музичну, як ви це все зробили. А якби ви могли також сказати, які теми властиво обговорювалися на цьому з'їзді і до якої міри вона була організаційно, чи так звано governance, а скільки матеріалу було, скажімо, виховного, чи роздуми про теперішню ситуацію і взагалі працю пласту в Канаді? Так що, знаєте, тому що це були річні збори, ми, очевидно, мали деякі такі формальні частини, як перевірку бюджету, аудитора звіт і тим подібне. На самім початку я старалася звернути увагу під час свого з'їзду на успіхах, які ми мали впродовж минулого року, бо я думаю, що через пандемію може бути тенденція думати про ті речі, що ми втратили, чи що не виявилося так, як ми собі бажали, але справді ми мали дуже багато успіхів. Так що ми звернули увагу на це, щоб просто собі пригадати, але також була можливість подякувати тим провідникам, що провадили тими всіми ініціативами. Після того ми звернули увагу старший пластун Марко Тимчак, який є психіатр, провадив хутірку на тему психічного здоров'я молоді. І під час пандемії, як їх притягати до праці. І просто була чудова нагода поговорити з пластуном, який знає нашу програму, і почути від нього, які є різні види того, як діти переживають COVID і як ми можемо їм допомогти. І це була дуже практична сесія, бо була можливість з ним мати розмову і подавати питання просто, що виховники мали на думці. Ми тоді звернули увагу і розділилися ті виховники, які є з новацтвом, а ті, котрі з юнацтвом. І вони мали нагоду ділитися своїми програмами, що їм добре йде, ділитися ідеями. І тоді звернули увагу, а що далі? Які є потреби, дивлячись вперед, і які ми повинні пріоритети собі представляти, щоб бути готові, як буде ощеплення в Канаді більш доступне, і будемо поволі думати, як повертатися до очних занять, що ми мусимо тепер робити і приготуватися, щоб як діти повернуться, ми були готові. Ви дуже гарно оповідаєте про все. Чи могли б ви сказати, ви згадували про деякі, так би мовити, заслуги ніби цьогоріччя чи від часу останніх річних зборів краєвих? Чи можете нам дещо підкреслити, які ви вважаєте були заслуги за той час? Я би сказала, що є чотири, що мені приходять на думку. Перше,
Ми ще всі були в шоці, що уряди запровадили локдаунс. Як один з наших сеньорів розпочав тижневий спів онлайн. Це називалося «Співай, Плаш співає». І це справді, знаєте, в тому моменті, як ніхто не знав, що це є пандемія, і ніхто не звик до того, що не вільно з хати виходити, і нема сходин, і нема зайнять. Він провадив таким тижневим співом, що справді було дуже таке зворушливе, і була там можливість тебе бачити, і трошки відчувати таку теплоту того кола. Друге було, ми то назвали «Інстапласт», але наші виховники створили такий ресурсний центр на нашій мережі, і там були різні матеріали, ручні роботи, і шпіл, і гутірки, і казки, що просто в тому моменті, як виховники мусили перейти на віртуальні сходини, щоб їм допомогти з матеріалами. І то по нинішній день існує на нашій мережі. Третє, я би сказала, що знову наші старші пластуни і молоді сеньори зорганізували дуже унікальну літну програму. Це не був онлайн табір, а саме це була нагода фактично відійти від комп'ютера. І то було 16 унікальних занять, одні для молодших, одні для старших, що могла ціла родина брати участь. Але це, власне, було, ми це назвали «Любимо сонце, рух життя». І були теми, і кожен собі пристосував заняття до даної теми, вибирали люди, як виконувати те завдання. І ми в тому побачили чудову творчість наших пластунів. А останнє, я би сказала, ми звернули багато уваги на нашу новацьку програму і переробили цілу стратегію, як підходити до вишколів для молодих виховників. І з того вийшло два пріоритети. Одної ми перший раз в Канаді мали онлайн вишкіл, що взяло участь в тому 38 молодих пластунів. А друге було при нашій станиці в Торонті. Вони звернули увагу підготовити допоміжні матеріали для новацьких виховників. Я думаю, що це також було дуже корисне. Так що, так коротенько сказати, я думаю, що це є 4 гарні приклади ініціатив впродовж останнього року, про які ми згадали, власне, в тому річному звіті. До якої міри, як можна тепер, скажімо, пояснити, with hindsight ми всі дуже розумні, так? Як можна порівняти заслуги чи удачу цих зборів, які ви мали тепер віртуально, і, скажімо, останніми краєвими, які ви робили наживо? Я розумію, що завжди є якісь переваги і є деякі перепади. Як ви собі це усвідомлюєте тепер, виконавши і одне, і друге? Ну, знаєте, я би сказала, мені особисто дуже бракувало та можливість спілкуватися з людьми. Бо хоча я думаю, що ми вже багато навчилися, як віртуально переводити сходини, нема тієї перерви, того обіду, щоб посидіти, поговорити. Мені здається, що дуже багато передачі тих гарних ідей відходиться в такому неформальному оточенні. Але з другої точки зору, люди є дуже зайняті, і ми мали дуже таку насичену програму. За дуже короткий час ми багато переговорили, покрили. І участь наша була одна з найвищих, що коли була. Було майже 70 учасників. Так що, насправді, знаєте, було з кожної станиці з Канади. Так що, очевидно, менший кошт. Бо не всі їхали в Торонто на кілька днів. Так що можна сказати, що з одної точки зору були позитиви, але
можу сказати, мені особисто бракувало власне те товариство. Так, я думаю, що це в дуже багатьох організаціях, я так відчуваю. З одної сторони, воно відбувається більш чітко, очевидно, менші кошти, з другої сторони, більше учасників. І залежно від того, як опланувати речі, залежить то від того балансу, що найрозумніше. Але дуже, дуже цікаво, я думаю, що я підведу ніби від вас думку справу доктора Тимчака. Я постараюся його запросити на програму, щоб він розповів, але якби ви могли нам дати такий маленький прев'ю, що доктор Тимчак казав ніби по відношенню до молоді, як на молодь впливає ніби ця пандемія і це відділення від других людей. Чи ви можете нам трошки зрадити, які він там поради давав? Знаєте, я можу вам сказати, що на мене найбільше імпонувало з того, що Марко говорив. А це, власне, що кожен інакше реагує. Є діти, що собі цілком добре раду дають, як є школа онлайн і заняття онлайн. Є другі діти, які часом долучуються, але не постійно, а є ті, що взагалі не можуть, не в силі ще далі провадити. Їм справді є дуже трудно. І я думаю, що Марко звертав увагу, є, що мусимо собі дати справу також, що і виховники мають також такі різні почуття. І мусимо бути гнучкі. Мусимо дивитися на ситуацію, мусимо запам'ятати собі, як ми звичайно робили сходини, як ми звичайно перебудили програму, але мусимо дивитися на то з точки зору, власне, що виховник може зі себе дати, що дітям треба, і зрозуміти, що то може мінятися від одної дитини до другої і від одного періоду до другого. Так що ми мусимо, власне, бути гнучкі і бути готові міняти свій підхід відносно того, що в даному моменті треба. Пані Дар'я, дуже, дуже, дуже дякую вам за участь на нашій передачі для наших глядачів. Це була голова краєвої пластової старшини Дар'я Горбай з Едмонтону. І тепер на закінчення нашої розмови, може, заграємо в цілості гімн закарпатських пластунів. І так, як пані Дар'я казала, це співає нам пан Микола Білаш. То, пані Дар'я, дякую вам і прощаємося з вами гімном закарпатських пластунів. Дякую вам. Гей, пластуни, гей, юнаки, ми діти сонця і весни, ми діти матері природи, то нашу мить зелений вірніся ж поля довірних, і на ясні зорі тихі води, на ясні зорі тихі води, на ясні зорі тихі води, на ясні зорі тихі води. Гей, пластуни, гей, юнаки, життя не жарти, не казки, а праця бурі і негоди. Гартуємо ж наш юнацький дух, юнацьке гасло, воля, рух. Ніщо нам лихо, ні пригоди, ніщо нам лихо, ні пригоди, ніщо нам лихо, ні пригоди, ніщо нам лихо, ні пригоди. Гей, юнаки, гей, пластуни, народу вольного сини, сини краси, сини природи, не зломимо своїх присяг, веде нас гордовольний стяг до щастя, слави і свободи, до щастя, слави і свободи, до щастя, слави і свободи, до щастя, слави і свободи.